сім'ї, які опинились у складних життєвих обставинах, завжди підтримує служба у справах дітей. Тож і у символічне свято – День захисту дітей – приготували своїм підопічним приємні моменти та подарунки. Запросили їх у приміщення Смілянського виконавчого комітету. Привітали дітей перші особи Сміли та Черкаського району. Діти отримали пакунки з солодощами та морозиво торгової марки «Хладік». Загалом подарунки вручили 15 дітям із 10 родин. Знаєте, важливе дуже свято, тим паче сьогодні в наше сьогодення потрібно підтримувати дітей, тому що діти сьогодні відчувають, як ніхто, те, що у нас відбувається в державі. У нас в державі, на жаль, наш ворог Російська Федерація украла частково дитинство у наших дітей, тому ми сьогодні таким невеликим вузьким кругом зібралися для того, щоб привітати вас, для того, щоб побажати вам, перш за все, мирного неба над головою, продовження максимального дитинства, всього самого найкращого, здоров'я, радості, успіхів. Ну і жодне свято не відбувається без подарунків, тому ми підготували невеличкі подарунки для вас, для ваших сімей. Крім того, хотілося б подякувати нашому, скажімо так, спонсору нашій компанії «Хладопром», яка знаходиться сьогодні на території нашого міста, виробить морозиво. Вони також проініціювали самостійно. На сьогоднішній день це важливо, коли люди самостійно хочуть допомогти. Тому не тільки вам сьогодні буде надано від компанії «Хладік» або «Хладопром» морозиво. Сьогодні ми роздамо і будинки, інтернати, внутрішньо переміщеним особам. Дякую військовій нашій районній адміністрації Валерії Олегівні Бандурко за те, що також підтримує, ініціює всі наші добрі справи, і не тільки добрі справи, а й по роботі. Дійсно, цей нелегкий час для всієї нашої країни. Наші діти зараз, на жаль, переживають не те дитинство, про яке ми мріяли для них. Але зусилля наших Збройних сил, Верховного Головнокомандуючого і Головнокомандуючого, я впевнена, що вони зможуть відновити ту стабільність, яку ми мали до того, і всі наші дітки знову відчують щасливе дитинство і будуть мати знову спокійне, мирне, блакитне небо над головою. Я щиро вітаю з цим святом, з Днем захисту дітей. І сьогодні, як ніколи, вітаю. Бажаю кожному щастя і добра.